необхідність скільки потрібно пам'яті і жорстко дитину, тобто незалежно від цього, що нам потрібно від даного сервера. От це взагалі веб-інтерфейс Zentiel. Zentiel може бути встановлений двома методами. Перший заходимо на офіційний сайт і стягуємо їхній образ і стандартна операційна система ставимо. Наступний етап це, мабуть, більш такий надійніший, тобто я використовував, ми ставили Zentiel, раніше Ubuntu сервер DS1.4. Тоді поверх нього додавали репозиторії і тільки встановлювали сам пакет Zentiel. Тобто Zentiel це по суті самий Ubuntu, просто в ньому додавали додаткові репозиторії, якого ставили всі пакети. Також Zentiel може бути використаний як і десктоп-версія, хоча і не використовуємо, ми тільки ставили як управління через веб-інтерфейс. Також основна важливість Zentiel, що він був створений типу, як відкрита альтернатива, так можна сказати, до Windows Small Business Server. Тому що загалом також на що особливо зверталася увага при розробці Zentiel, це якраз взаємодія з користувачем. Тому що багато людей, які переходять від Windows до Linux, вважають, що консоль то щось таке типу, смічне і не це. Тому що саме здійснюється Україні через веб-інтерфейс. Тобто, принцип удобний такий, що все практично можна зробити тут. Тобто все логи переглядати, все повністю веб-інтерфейс. Оце налаштування Firewall. Тут також не потрібно IP-тейбл вручну конфігурувати, тут є, от, бачимо, він задаємо правила для фільтрації пакету з внутрішньої мережі до серверу, для фільтрації для, знову ж таки, для внутрішньої мережі взаємодії через сервер, доступ з сонячної мережі до самого Zentiel. Ну і тут в доступному сайті буде показано, наприклад, якраз на налаштування доступу до Zentiel з інтернету чи сонячної мережі. Тут ми задаємо просто чи прийняти таке відкинути джерело, як той же самий Firewall, тільки веб-інтерфейс і сервіс. Сервіс загалом Zentiel оперує двома, сервіс, це є знову ж таки це група портів або порт, які ми налаштовуємо в каталозі сервісів. Він оперує об'єктами. Об'єкти це є будь-який прибристрій, включений в той же самий принтер, будь-яка машина. Налаштування мережних інтерфейсів, як я сказав, можна налаштовуватися через веб-інтерфейс. Загалом так, якщо ми налаштуємо через консоль мережний інтерфейс, а потім поміняємо тут, воно перезапише те, що консоль було дано. Тобто веб-інтерфейс має так більше пріоритетів консолі, тому що тому не рекомендується, щоб зробити передні консолі. Це управління користувачами достатньо просто додати нового користувача, створити групу. Є також на офіційному сайті написаний на Ruby скрипт, навіть якщо потрібно додати множину користувачів в форматі CSV, запускаємо скрипт і додавати множину користувачів, щоб не кожен раз руками вводити того самого користувача. Оце система оперативної роботи. Система колективної роботи, вона використовує групування за рафа, це знову ж таки зроблено з як цілю альтернатива Microsoft Exchange Server. Ну, це інтерфейс Microsoft Outlook нагадує частково. Але тут є особлива важливість, що в ньому є дві версії. Система колективної роботи доступна для ком'юніті. І знову ж таки, як платна версія, яка дозволяє синхронізацію з мобільними пристроями, тобто в ком'юніті версії цього не доступно.
Ну, це Зарафа і поштовий клієнт Thunderbird. Тут налаштовано синхронізацію з календарем, який використовує якраз на групуваре модуль. Тобто тут по протоколу, здається, CalDA налаштований цей поштовий клієнт, який Прошення. Репозиторій ТОК і фільтрування через IP-tables. Так. А є експорт, наприклад, ну, просто в... чи воно прямо з... можна потім експортувати командно? Воно в основному все через API. Тобто ти можеш додати вручну також правила ті самі IP-tables через консоль, якщо є необхідність. Створити додатково там чейн якийсь, якщо саме є потреба. Але загалом все через інтерфейс, якщо відчувається на консолі. Тому що Windows і інтерфейс. А десь тут менеджер ніякого немає? Є, то можна ставити десктопну версію, здається, але це є ліпше інтерфейс використовувати. Якщо є то вам не треба. Ну, я не знаю, чи потрібно поставити в мені якісь ні. Я не знаю. Для починаючи якраз нормально виступлюється. Прошу? Для початківців якраз нормально. Так, тобто взагалі, якщо для якоїсь невеликої організації, там, щоб не розвертати, не купувати ліцензію від Windows, так що є порядку $570 більше вдається. Для 2008-го стандарт Edition. Одне поверхневе питання. А чому саме на Ubuntu? Не скажемо на деякі. Ну, це питання до розробників, чому саме не Ubuntu. Чому так? Від Ubuntu це ж, по суті, тестова, нестабільна версія від Debian. Ну, це... Debian рахується нібито більш стабільніший в тому сенсі. Чи, і чи можна було б взяти той же, колишній, це ж колишній назва Ebon, скажімо, так? Так, так. Чи можна його взяти ті ж саме по... Пакунки і поставити на Debian. Спробували чи ні? Ні, ні. Якщо руки прийдуть, то можна. Ну, таке, до речі, цікаве питання було. Якщо б його той же самий, оці його примочки, його оці гарні скрипти, взяти і налаштувати суто на Debian. От. Наше питання. Чим відрізняється оцей інтерфейс цього Linux від того ж вердлін, який можна встановити на любу версію Windows чи Linux при USD? Ну, тобто, з вердлін, Linux я не працював, тобто складати нічого не можу. Я відповідаю. Звичайно. Zetel — це вже є пакунок, готовий до того, що розібрані найосновніші Знаєш, і не зрозуміло, що це пошта. Ви вже робота зі спільними документами, тобто там, я думаю, там є, але в Safari має докс, тобто документи спільні. Коли далі, Bedmin — це є веб-інструмент для керування службами Linux, не використовуючи консольної самої консолі. Тобто це, ну, я вважаю, це для Linux людина, яка заходить в інтерфейс ситуації на кнопочки, вона є достатньо людина, щоб не розуміти, як працює система всередині. І питання таке, якщо це використання, якщо є фірма, яка займається, наприклад, там, продажем книжок чи ще там чогось, бо системного адміністратора простіше поставити Zendel, разом налаштувати це до того працівника і сказати, о, тут класно, тут класно, тут класно. І більше сюди прийшов, ніж дуже гарно підходити на дзвінку, заходити в відмін, добавляти користувача і робити там ці дзвінки. Це розрахунок для того, щоб поставити раз і забити на дзвінку.
А якщо потрібно буде зробити якесь танке налаштування? Я щось наприклад скажу за Сашиним солі. Зентіал скриптом перезаписує і, можливо, навіть помогав. Я так зрозумів всього. Ти ж просто переконфігуровуєш потім просто наново. Дай то, що ти зробиш. Після того, як ти зробив конфігурацію через консоль, ти мусиш про неї повідомити Zentiel. Тому що Zentiel відправляє всіх баз даних. Є інструмент, який конвертує з конфігураційних файлів конфігурацію Zentiel. Тобто це медаль з двома сторонами. Якщо ти є серйозним сисадмін, ти можеш робити все через консультацію. Або когось вчити і казати, що тут треба додавати користувача, заходиш, замовляєш і забуваєш. А ти, як адміністратор, можеш зайти через SSH, поправити все нормально і попнути налаштування в центрі, щоб ми не зберігалися перед дати. І на цьому питанні засипається. І ще таке важливе питання. Наприклад, для організації, коли говорите, достатньо клієнтів. А розподілення на пропускної здатності інтернету підтримує, ключі і речі. У нього є свій інструмент, і чи він використовує той же DC і IP-root 2. IP-root 2 там стоїть. Прошу. IP-root 2 там стоїть. Все. Можна ще питання? Чому такі високі вимоги до оперативної пам'яті навіть для простого гейтвею? Ну, ці характеристики з офіційного сайту. Поставити якийсь там проприєтарний мікротик, який буде на 128 крутитися і не кашляти для такої кількості користувачів. Питання мікротика – це спеціально розроблена мережева система для графіку, а не для забезпечення пошти, веку і всяких інших. Ні, це гейтвей написано. Прошу, там зображається кернел Ubuntu з 6 купою мови. А де мікротик ставиться, принаймні там є ARM архітектури x86, все одно він вважає Мікс. Тобто він розгружає драйвери принтерів і всяких там принтерів. Сам мікротік бачить 20 МБ. Повністю, весь. Ну, при цьому можна, звичайно. Кожна задача має свій рішення. Це розроблено. Те, що це має рішення. Раз на ночі була, прийшов там, тому що це вже зберігається. Паркофейн, кресер, мінімальні кількості. Кому ви ще рішення? Панове, є пропозиція дискусію перевести в кулуари, тому що ми зобов'язані дотримуватись певного регламенту. Знову рішення. Я думаю, що нас відвідав керівник секції ГПЗ. Зараз час керівниця нас, так? Так. Степан Акуневич, він зараз, скажімо, наскільки він викликає на час, він зробить відразу дві свої доповіді. Одна з ГПЗ в світі, одна з ГПЗ в бізнесі. Тобто, навпаки, спочатку я роблю в бізнесі, бо якраз вона стосується самої дискусії. Чудово. Отже, Степан Акуневич, потужний, надійний та доступний корпоративний бренд Mauer, маршрутизатор на основі Debian та системи Shortwolf. І якщо кажуть, задача... Ні, я щось хотів розказати тему ВПЗ в освіті, але я думаю, можна... Ні, давай, я перейдемо на вас. Всі зустрічаються про ту саму проблему. Я підозріваю, поговорячи дискусії, 5 секунд тому ви говорили про ту саму тему, про яку я буду говорити. Переважно є завжди шляхи. Є фірма. На фірмі до, як то кажуть, розділяються фірми на два типи. До 100 чоловік і після 100 чоловік. Це є жарт, але тим не менше воно так і є. Правильно. Тільки що говорили про до 100 чоловік. Будемо говорити так. Це великий опит. Ну, але так буває, що фірми справді йдуть добре, значить, ніби все грає. На 100 чоловік і фірма починає рости. Ну, в нас ж завжди вважається екстенсивний спосіб розвитку найліпше. Фірма росте, в неї з'являється 200 користувачів, а інфраструктура та сама. Ну, стоїть, слава Богу, Horizontal чи якийсь інший дистрибутив аналогічно. З'являється 300 користувачів, всередині фірми з'являється
відділи з різними вимогами. Мало того, можуть працювати різні проекти. Мало того, можуть бути поставлені задачі, які вимагають від фірми ізоляції одних проєктів і других. Ну, тим словом, скільки задач зростає. І цей прекрасний момент називає дуже болюче рішення, що з тим робити. Тобто, ні апаратно, ні програмно інфраструктура не, не стигає за тим, за розвитком, як то кажуть, бізнесу. І ніхто наперед рідко, коли може запланувати дійсно, як воно піде. Значить, виявляється, що переважно контора лишається з якоюсь імплементацією фаєрволу. Він же ж пранбавер, він же ж гейтвей, називайте як хочете. Проблема в тому полягає, що переважно це є напівручна або ручна імплементація. То мається на увазі, це розвивалося самоплином. Ну, дописували, переважно це скрипти, ну, про що ми говоримо про це. В принципі, є два варіанти. Один це якийсь appliance. Це якийсь специфічний пристрій. Може бути дуже навіть екзот. В принципі, MicroTip будемо вважати теж готовим. Це спеціалізований малий пристрій. Може бути ASIC якийсь для цієї спеціальної архітектури, який робить те, що він має робити. Значить, це є нижня серія Cisco раутерів, так чи ж? Це є або модульні раутери Checkpoint, згадуємо. Що ще згадуємо? Juniper робила, NetScreen, тепер вже теж Juniper. Ну і ще кілька фірм, там Firewatch і так далі, таких дрібніших. IronGate проєкти можна згадувати. Різні проєкти. В принципі, це спеціалізований пристрій, який потребує знову ж таки певних змін щодо адміну, тому що все-таки, як би не крутили, ніхто з адміністраторів не виходить з чітким поняттям, що робиться, наприклад, в Cisco конкретного раунді. Для цього треба йти на курси і доволі довго вчитися, деколи рік орієнтовно. Бо тому що навіть на первинних курсах Cisco, наскільки я так розумію, на рівні Network CCNA, так? Associate, в принципі, даються дуже базові знання. Їх не вистачить вам, щоб підняти оці, задовільнити всі вимоги, які я перераховую, які стоять перед фірмою вже. Тим не менше, якщо є адміністратор, який менш-більш концептуально розуміє, що таке правки, що таке бренд-мауер, що таке якась Unix-система, він може збудувати дешевим коштом, достатньо потужно, я можу сказати, достатньо добре масштабоване рішення, яке мало того, що буде ефективно працювати саме на собі, це так сказати позитивно, але воно не буде вимагати дуже великих зусиль на наступників освоїти цю кухню. Тобто, якщо прийде за цим адміністратором інша людина, яка має